За попередніми підрахунками міської влади, для проведення Євробачення на території нашого мегаполісу потрібен приблизно 1 мільярд гривень. За словами міського голови, ці кошти дозволять реконструювати стадіон Метеор та довести аеропорт до належного стану. Борис Філатов також зазначає, проведення конкурсу у Дніпрі дозволить покращити інфраструктуру міста, то довести всьому світу, що люди у прифронтовій зоні живуть в мирі. Та злагоді. Міська влада готова піти на радикальні міри. Зі скарбнички міста виділять рівно половину суми, яка необхідна для проведення дійства. Ми готові вложити в проведення цього мероприятия 500 мільйонів гривень. И я считаю, что эти 500 миллионов гривен не будут растрачены просто так. Это деньги, которые будут положены в развитии инфраструктуры города. И, соответственно, и в дальнейшем, после проведения конкурса, мы, жители нашей территориальной громады, могут пользоваться результатами вложенных средств.